лютому свою роботу розпочала всеукраїнська громадська організація «Принцип», що займається правозахистом військових. Її мета – перестати декларувати повагу до військових і почати реалізовувати її. Цього разу на офіційній сторінці «Геопринцип» у Фейсбук опублікували коротку довідку з покроковою інструкцією, як правильно діяти бійцю та родині після його поранення. Отже, що робити? Спочатку потрібно з'ясувати, до якого саме медзакладу він потрапив на лікування. Це можна зробити в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем вашого перебування. Для цього необхідно надати інформацію про родича, прізвище, ім'я по батькові, номер військової частини та підрозділу, де він перебуває на службі. Або ж можна зв'язатися з військовою частиною. Про всяк випадок, про контакти подбайте заздалегідь. Найголовніший документ для пораненого – це довідка про обставини травми, яку видає військова частина. У ній визначаються умови поранення, і саме вона засвідчує, чи відбулася травма на полі бою. Після лікування поранені направляються на військово-лікарську комісію. Направлення може видати командир військової частини, головний лікар військового госпіталю або начальник територіального центру. Найголовніше – потрібно прослідкувати за правильною прив'язкою поранення у висновку ВЛК. Має бути зазначено – поранення пов'язане з захистом батьківщини або пов'язане з виконанням обов'язків військової служби. ВЛК може рекомендувати проходження реабілітації, проте піти на неї можна лише після дозволу від командира військової частини, приїхавши туди особисто або звернувшись до ТЦК та СП. Також ВЛК визначає подальшу придатність до проходження військової служби. Що після лікування? У закладі охорони здоров'я поранені мають обов'язково отримати довідку ВЛК, виписний епікриз та свідоцтво про хворобу. Що таке МСЕК? Медико-соціальна експертна комісія встановлює частину втрати працездатності або групу інвалідності. Поранені мають взяти направлення на неї у військовій частині. За умови встановлення часткової втрати працездатності або групи інвалідності, військові можуть претендувати на одноразову грошову допомогу. Для цього необхідно звернутися із заявою та відповідними документами до Департаменту фінансів силового відомства, при якому вони служать. Це дуже важлива інформація, яка підтверджена юристами. Вона може допомогти вам у складній ситуації надати допомогу близькій людині. Уважність та обізнаність – ваші найкращі друзі у стресових ситуаціях.